Упродовж майже 3 тижнів у Калуші тривав конкурс проєктів на створення муралу. Ці оголошення розміщено на офіційному сайті міської ради, так як всі розпорядження розміщаються на офіційному сайті міської ради, відповідно, в соціальних мережах. І художники, і автори розміщали і на своїх власних сторінках, і відповідно було розтиражовано у соціальних мережах, в групі ВКонтактах. Було так організовано таке голосування молодими людьми. На конкурс надійшло 7 робіт, з них 5 нових пропозицій і 2 родом з попереднього конкурсу муралів, які оголошували у Калуші до Дня Незалежності торік. Ні минулого року, ні зараз для переможця конкурсу не передбачили нагороди. Проте автора фінальної ідеї калузького муралу обіцяють нагородити премією міського голови під час святкових урочистостей до Дня міста. Дана тематика обговорюється вже дуже давно. Перша ідея була створення такого муралу ще до Дня Незалежності. Відповідно, так само було дано оголошення і в соціальних мережах оголошувався такий конкурс. Але бажаючих і пропозиції від громадськості не надходило. І тому тільки на сьогоднішній день ми маємо 7 пропозицій. Мурал має бути створений на стіні будинку, що на Майдані Шептицького, 4. Торік її спеціально підготували і утеплили. У перспективі на Майдані Шептицького має постати триптих, тож зображення мали б гармоніювати між собою. З якого малюнку започаткувати історію муралів у Калуші, нині вирішувала конкурсна комісія. Вибір звозили до 2 пропозицій – зображення архістратига Михаїла, калузької художниці Вікторії Гетьманської, та мурал із зображенням візуального стилю Калуша, автором якого є Олег Білий. Мали дослугувати своє таке, щось унікальне обличчя. Так, у нас є візуальний стиль, де брендування ніхто не відкидає, але ми це робимо через різні акції. Ми плануємо до Дня міста і ходу якраз з елементами цього візуального стилю. Тому мурал, ми до цього довго йшли, ще від Дня Незалежності мала би бути якась така серйозніша робота. Графіка, на мою точку зору, вона є більш далі шире, і тим більше вона є менш колірною і в плані реалізації. Якщо це планується реалізовувати до Дня міста, то краще брати графік, там де менше колірів. А в плані триптиху картина архістратига Михаїла можна чимось продовжити, тобто буде потім легше якусь тему шукати для продовження. А до малого міста, чим ми продовжимо тематику? На думку голови депутатської бюджетної комісії Юрія Тимківа, зображення архістратига Михаїла більше пасувало б до стіни меншого розміру, що неподалік від церкви. Я підозрюю, що це, по-перше, не встигнеться до Дня міста зробитися ця картина, і все-таки підготувати стінку і зробити ще один мурал на меншій стіні, там буде зручніше підтримувати. Прямо біля самої церкви, також в центральній частині міста. До Дня міста, які святкуватимуть в останню неділю травня, залишається щонайбільше місяць. За цей час у Калуші мають остаточно визначитися із варіантом муралу, знайти фахових виконавців та, власне, створити арт-зображення. Я спілкувався з художниками з Франківська. В принципі, як будь-який митець хоче намалювати своє. Тобто давати іншому митцю, реалізовувати чужу картину, це в першому плані, це не є етично. Друге, людина, яка малює чужий твір, вона буде його робити так, поскільки. А якщо людина малює свою картинку, відповідно, вона вкладає туди свої сили, тому що це її ім'я. І як би це не було, це треба також розуміти. Попередньо ми балакали, що є художник, який може реалізувати цей проект, наприклад, взагалі цю стінку. Питання йшло таким чином. Якщо він сам малює його, він просить від $1000. Тобто 1000 – це є найнижча ціна. В цю суму не входить фарби. Ну, питання арештування, він казав, що краще було б з нашої сторони. Тобто йому нема змісту шукати, бо відповідно робота здорожується. Час виконання. Якщо він це робить сам і з тими мастами, які в нього є, то відповідно це буде коштувати 1000, від $1000. До 1.5 місяця часу. Він також сказав, що є інший варіант. Якщо, наприклад, його робота, але його авторський нагляд, що, хто, де, як має малювати, і бригада майстрів за авторський нагляд він просить 250 гривень. До середи 26 квітня у Калуші збиратимуть пропозиції від виконавців щодо вартості та тривалості робіт по кожному із варіантів муралу. А вже у середу стане відомо, як виглядатиме перший у Калуші мурал.